Феофан Прокопович народився 18 червня 1681 року в Києві, помер на Гетьманщині 19 вересня 1736 року. Український богослов, письменник, поет, математик, філософ, ректор Київської академії з 1710 по 1716 роки. Феофан Прокопович – визначний український діяч епохи бароко. Різноманітність обдарувань, енциклопедичність знань, видатні досягнення в галузі науки, політики, без сумніву дозволяють поставити його в ряд геніїв людства. Праці Феофана Прокоповича торкаються фізики, філософії, математики, астрономії, логіки, науки про державу і право, а також теології. Єлизар Прокопович народився у Києві 7 червня 1681 року в родині крамаря Царейського. Після смерті батька й матері його опікуном став дядько по матері Феофан Прокопович, намісник Київського братського Богоявленського монастиря, професор і ректор Київсько-Могилянського колегіуму. Дядько віддав Феофана до початкової школи при монастирі. Після її закінчення Феофан стає студентом Києво-Могилянського колегіуму. В роки навчання був одним з найкращих учнів. Добре опанував церковнослов'янську, грецьку та латинську мови. Не раз перемагав у наукових диспутах. Крім традиційних для колегіуму дисциплін, вивчив твори європейських філософів. Після смерті дядька підтримував київський митрополит Варлаам Ясинський. 1698 року Феофан закінчує Київсько-Могилянський колегіум і вирішує продовжувати освіту. Того самого року вступає до Володимир-Волинського уніатського колегіуму. Уніатський єпископ Зеленський помітив незвичайні здібності молодого ченця і сприяв його переведенню до Римської католицької академії святого Афанасія, в якій готували богослов'я для поширення католицтва серед прихильників східного православ'я. 28 жовтня 1701 року залишає Рим, не закінчивши повного курсу академії. Пішки проходить Францію, Швейцарію, Німеччину. Деякий час студіює в місті Галле, де знайомиться з ідеями реформаторства. 1704 року повертається в Україну, спершу Почаївський монастир, потім у Київ. Зрікається католицькою. З 1705 року викладав риторику, пієтику та філософію у Києво-Могилянському колегіумі. Уклав курс пієтики та риторики, написав трагікомедію «Володимир». 1707 року стає професором Києво-Могилянської академії. 1711 року його беруть у складі почету царя Петра І в Пруцький похід, під час якого в Яссах він виголошує з нагоди річниці Полтавської битви проповідь, яка дуже сподобалася цареві. З 1725 року Прокоповича призначено архієпископом Новгородським і першим членом синоду, фактичною главою Російської православної церкви. 19 вересня 1736 року помер у Новгороді, похований у Новгородському Софійському соборі. Прокопович писав про світобудову, був автором теорії просвіченого абсолютизму, розказував про тонку грань між наукою і теологією.